Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. Опівночі завершилось голосування за громадський бюджет 2020. Проголосували 40 671 особа. Сьогодні волонтери готують голубці, вареники, корейську моркву для добровольців, які перебувають на сході України. У Тернополі представили історичне наукове дослідження «Нариси історії Береза Картузького концтабору». Опівночі завершилось голосування за громадський бюджет 2020. Це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради. Проголосували 40 671 особа. Голосування за 67 проєктів розпочалось з 25 жовтня. Це побудова спортивних майданчиків, благоустрою території міста та інше, каже речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч на реалізацію цих проєктів Тернопільська міська рада виділила з бюджету 14 мільйонів гривень. Як відбувалось голосування та які проєкти у лідерах, дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося у центрі надання адміністративних послуг, що на вулиці Острозького, 6. Тут до 15-ї години можна проголосувати за один великий та один малий проєкт громадського бюджету, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Для того, щоб тут проголосувати за проєкти, потрібно показати паспорт та мати реєстрацію Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади. Голосує за один великий та один малий проєкт 43-річна тернополянка Валентина Іконенко. Я проголосувала за великий проєкт номер 85. Це благоустрій 17-ї школи, тому що я маю троє дітей, і всі мої троє дітей є школярами 17-ї школи. І за малий проєкт номер 39, тому що для станції юних техніків, тому що теж всі мої троє дітей є їхніми вихованцями. Також проголосувати можна, перейшовши за посиланням через сайт Тернопільської міської ради на портал «Громадський бюджет». Голоси прийматимуться сьогодні до 23 години 59 хвилин. У порівнянні з минулими роками вже система більш відточена, вже простіше і в різний спосіб можна зареєструватися і через систему ідентифікації банківської Bank ID, і через систему цифрового підпису. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги, який має бути облаштований біля 5-ї школи. За нього проголосували 2232 осіб, розповідає авторка проєкту Ірина Ільчук. Жінка каже, у цій школі в неї навчається двоє дітей. Вона розповіла, як вдалося зібрати таку кількість голосів. Ми працювали спочатку по школі, ще 1 вересня ми по кожному класу оголосили, що буде такий проєкт. Коли побачили, що ми свої позиції опускаємо, ми просто запитали дітей, як нам зараз діяти, які ваші ідеї. Ви знаєте, дітей треба чути. Вони нам запропонували, давайте біля терміналів просто проведемо агітацію, живу агітацію людям пояснимо. Проєкт, який називається «Шкільний дворик імені Святої Ядвіги», якщо взяти з точки зору історії, дійсно, колись тут була школа, вона була започаткована ще в 1857 році. Ми би хотіли тут окультурити, поставити, звичайно, що такі лавочки. Мали де розміститися, зручно провести час. Найменша кількість голосів у великого проєкту – вуличний простір «Майстерня міста». За нього проголосували 4 осіб. Його автор – тернополянин Юрій Королишин. Все, що я зробив, це закинув там буквально кільком друзів, і от бачимо, 4 голоси проголосували, і це все. Проте, думаю, якщо б я там взявся і там майже там повноцінно працював над цим, я думаю, ми б там досягли певного результату. Суть проєкту саме створені в Тернополі вуличного мобільного простору, який можна буде там збирати, розкладати, там так само збирати будь-яке інтересне місце. Серед малих проєктів найбільше голосів набрав встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території школи номер 7. Це 1971 голос. Найменше 12 осіб проголосували за мобільний і молодіжний простір для громадських організацій. На громадський бюджет 2020 подали 92 проєкти, відібрали 67. Це 33 малих та 34 великих, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, бюджет малих проєктів до 300 тисяч гривень, великих – до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Мар'яна Зварич розповіла, за які проєкти голосують цього року. Серед великих проєктів виділено вже кілька лідерів. Це приблизно 8-10 проєктів, які змагаються зараз, хто б якісь проєкти будуть реалізовувати.
жовтні наступного року. Переможця визначається система автоматично, тобто 6 перших проєктів великих і 14 малих, вони будуть наступного року реалізовані, а інші вже до вичерпання цих обсягів, тобто ще інші проекти, ми вже будемо просто розглядати в процесі. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. 11 листопада о 16 годині у сесійній залі Тернопільської міської ради відбудеться засідання номінаційного комітету громадського бюджету 2020, під час якого визначать переможців голосування. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, громадський бюджет проводять у Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів. Сьогодні у Тернополі волонтери громадської організації «Схід та Захід єдині» та парафіянки церкви святого священомученика Йосафата готують голубці, вареники, корейську моркву для добровольців, які перебувають на сході України, розповіла волонтерка Марія Шестопалка. За її словами, планують зробити до 20 відер цих страв. Готуємо бурячок з хроном, голубці будуть, корейська морква буде і будуть... Відразу 6 зробимо вареники, бо більше просто не в силі. Завдяки підтримці наших житлодавців, вступлені загальної суми до 3000, я закупила 100 відер пластикових, закупила хімії, закупила яйці, закупила миючих засобів і закупила спеції для корейської моркви, різних перців і всі, і чеснику. Зараз готуємо повними силами, щоб на завтра була відгрузка. У понеділок, 11 листопада, жінки робитимуть домашні страви для відправки на схід України. 29 жовтня почали робити голубці і вареники. На відео ви бачите, як це відбувалося. Тоді приготували 45 кілограмів голубців. За 10 днів волонтери здійснили 5 відправок продукції, а саме 140 відер вареників, 80 відер голубців, 60 відер корейської моркви та домашніх заготовок, розповіла Марія Шестопалка. Історичне наукове дослідження «Нариси історії Береза Картузького концтабору» у Тернополі репрезентували автори Олександр Ільїн та Петро Мазур. Це видання, яке вони створювали 3 роки, більше у сюжеті. 15-та година, ми знаходимося у читальному залі Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. У ці хвилини тут розпочинається репрезентація книжки «Нариси історії Береза Картузького концтабору». У цьому виданні описані події у концтаборі, які відбувалися з липня 1934 року до вересня 1939. Автори книжки почали репрезентацію з показу документального фільму про Береза Картузький концтабір, щоб показати тернополянам, як він виглядав, та розповіді колишніх в'язнів. Коло 10 000 в'язнів проходять крізь ці ворота. Блок в'язнів Берези Картузької був побудований при кінці 19 століття, коли царська Росія окупувала ці землі. Цей будинок служив казарною для війська. Цей фільм створив та передав авторам книжки режисер Юрій Луговий, який у Канаді записав спогади в'язнів та їх рідних. Це один із авторів книжки Петро Мазур. На ній зображено і на першій сторінці, і на задній сторінці, оскільки фотографій табору не було, малюнки стебельського в'язня, який намалював. А через весь фронтон книжки проходить фотографія сучасного виду цього приміщення, де розміщувався табір. До нас почали звертатися діти, навіть бувших в'язнів, які з радянської влади не могли це відкрити, бо це ж були вороги народу автоматично. І наш співавтор Олександр Ільїн в Білорусі підказав ідею, що крім українців, там були і білоруси, і поляки, і євреї, і чехи. І ми вирішили десь років 3 тому зібрати матеріал і написати книжку про історію всього табору. Співавтор книжки Олександр Ільїн каже, щоб написати її, дослідив 300 архівних матеріалів. Майже усі вони з Державного архіву Брестської області. Також вивчив понад 200 газетних заміток та опрацював майже 100 ілюстрацій. Олександр Ільїн розповідає про маловідомі факти з історії концтабору, про які він з Петром Мазуром написав у виданні. В концтаборі, починаючи з 26 квітня 1939 року, сиділи карпатські сечовики. Польська влада зробила все, що вони там утримувалися, весь світ не знав. І спеціально я
проглядывал газеты того часу, ни в жодных газетах не было згадываний, что там в концлагере были карпатские сечевики. То есть эта операция для польских пошла успешно, потому что світ так и не знався, что там они сидели. Це тернополянка Лідія Яворська. Каже, прийшла на репрезентацію, бо у цій книжці йдеться про її батька – в'язня концтабору Петра Кравченюка. Жінка розповідає, що її батько перебував у Березі Картузькій протягом 1934-35 років. Вона розповіла авторам книжки все, що знала про батька, щоб вони доповнили інформацію про нього, яку знайшли в архівах, та написали у книжці. Його арештувала польська поліція, будучи студентом 6-го курсу гуманітарного факультету Львівського університету Яна Казимира. Нібито за причетність до ОУН, хоча цей період в біографії мого тата я абсолютно ще не вивчила і не знаю, чи то дійсно тато був таким діячем ОУН, як тут написано, що він готував замахи. Фотографія мого тата Петра Кравченюка, в'язня, так виглядали в'язні, виснажений приїхав, він з концтабору просто як кістяк, осліп, дістав курячу сліпоту, від недоїдання, від виснаження. Ото на цій фотографії татові 32 роки. Учасниця репрезентації Дар'я Чубата розповідає, чому прийшла послухати про цю книжку. Люди підняли настільки багато матеріалу, і такого, якого ми б не могли досягнути, бо тому що архіви однієї установи закриті для нас. Нас тільки запрошували тоді, коли ми мали можливість людям сказати правду. За словами Петра Мазура, книжка вийшла наприкінці жовтня цього року тиражем 150 примірників за кошти авторів. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Береза Картузький концентраційний табір був створений польською владою у 1934 році в місті Береза Картузька. Зараз місто Береза на Берестейщині. Тепер це територія Західної Білорусі. Там утримували супротивників влади. Петро Мазур – кандидат медичних наук, доктор філософії у галузі медицини, автор 217 наукових робіт з медицини, освіти та історії. Олександр Ілліїн – доцент Поліського університету у Білорусі, історик-краєзнавець, автор 230 історичних наукових праць. І до новин спорту. Команда ТНЕО «Енерго» перемогла Поділля університет з Хмельницького під час третього туру чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги. Далі у сюжеті. Гра розпочалася о 10:30 в спортивному залі Тернопільського економічного університету. Тернопільські гандболістки грали у спортивній формі чорного кольору. Команда Поділля з Хмельницького у синій. Команди зіграли два тайми по 30 хвилин. Перший тайм закінчився з рахунком 20-11 на користь «Неоенерго». Завершилася гра на користь тернопільської команди 43-22. Тур складається з двох ігор. Вчора ми десь команда, з якою в новому сезоні зустрічається перший раз, завжди її не знаєш, як до неї підстроїтися, як знайти ключики, скажімо так, виграшні. Вчора, хоча ми виграли, але набагато тяжче йшла гра. Сьогодні ми розібралися зі своєю помилкою, бачите, результат зовсім інший. Задачу дівчата виконали, ми домовилися, що більше 20 м'ячів вони не пропускають. Ось, слава Богу, все так, як планували, так і сталося. Ми дуже довго готувалися до цієї гри, але ми виконали всі поставлені задачі тренера. Все добре, зіграли добре, без потерь, грали на комбінаціях, защита. Причини поразки команди з Хмельницького Поділля університет пояснив її тренер Ігор Поварчук. По-перше, у мене три основних ігрока не приїхали сюди, захворіли одною травмою. І случилось так, що зараз молоді, от грають, не вистачає опиту. Анжела Шова, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Зараз тернопільська команда «Неоенерго» на першому місці турнірної таблиці західної групи з активом 9 очок. На другому місці – Львівська Кіевська політехніка. На третьому – Хмельницька Поділля університет, розповів Андрій Верцімага. У мене все. Більше новин дивіться на нашій сторінці UA Тернопіль та на одній сторінці у Фейсбуці. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.